середа, 3 лютого. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Вітаю вас. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. У Кривому Розі дівчинку забрали в матері. У 15 років дитина важить всього 9 кілограмів. У Дніпрі кілька лікарень об'єднали в один заклад. Що зміниться в роботі медиків і як реагують пацієнти? Школярка виграла суд у Кабінету міністрів і новий український правопис можуть скасувати. Чи остаточне це рішення? На голому матраці та скручена, наче ембріон. Із вагою, як у немовляти, лише 9 кілограмів. Це про 15-річну Богдану із Кривого Рогу. Такою дівчину побачили соціальні служби та правоохоронці. І хоча раніше до родини навідувалися, але забрати дитину вирішили тільки зараз. Чому тягнули? Та що загрожує батькам? Вероніка Лобанська розкаже. Саме у цій квартирі разом із мамою та старшою сестрою жила 15-річна Богдана. За словами сусідів, у помешканні повна антисанітарія. Та вже довгий час немає ані тепла, ані світла. Це відео зняла поліція, коли забирали дитину. Дівчинка спала у ліжечку без ковдри та подушки. Вона хворіє на церебральний параліч і має синдром Дауна. Не вміє ні говорити, ні ходити. Її 47-річна мати та сестра не працювали, а жили лише на соціальні виплати, кажуть сусіди. Вони жили за счет цих інвалідських, що отримала вона. А дівчинка, не знаю, та старша, вона закінчила училище, теж, мабуть, ніде не робила. Як відкриє вікно, це неможливо тут взагалі ходити. Вонь така, що ужас. Ну тут був найсожитель, то вони випивали. Курить, то вона куре, і з ним теж випивала вона. Соцслужба передала дівчинку до рук лікарів. У свої 15 років вона важить 9 кілограмів. Дитині надана вся необхідна допомога. Наразі стан дитини задовільний, отримує все необхідне лікування. Загрози життю дитині немає. Вона їсть самостійно, харчується самостійно, без ніяких всяких там внутрішньовенних. В службі у справах дітей кажуть, цю родину навідували чи не щомісяця. Змушували матір віддати доньку на реабілітацію. Та відмовлялася. Мати не надала згоди, вона навіть написала письмову заяву про те, що вона заперечує проти влаштування її дитини-інваліда до спеціалізованого дитячого закладу. Ситуація в сім'ї не покращилася, тому було прийнято рішення про звернення до суду з питання відібрання дитини у матері. Лікарі кажуть, із такими вродженими хворобами, як у Богдани, дитині необхідний посилений догляд та повноцінне харчування. Масажи, та й прогулки, да, это, ну, лечебна фізкультура, дуже багато сочетаючихся моментів, да, мало просто покормить. Чоловік должен бути активним, чоловік не должно розвиватися каких-то побочних других там моментів. При такому критичному низькому весі виникають дуже глибокі, зачастую вже непреодолімі проблеми. И со стороны желудочно-кишечного тракта, со стороны нервной системы, со стороны эндокринной системы. Нині родиною займається місцева прокуратура. Справу одразу передали до суду. Подано до Інгулецького районного суду позивну заяву про відібрання дитини без позбавлення матері батьківських прав з метою влаштування дитини до спеціалізованого закладу, де здійснюють догляд за такими дітьми з певними діагнозами. Судове засідання відбудеться наступного тижня. У прокуратурі ж кажуть, за невиконання батьківських обов'язків матері загрожує до 5 років позбавлення волі. Вероніка Лобанська, Віктор Степанов. Деталі. За добу 881 житель області подолав коронавірус, а 122 захворіли. За даними обладміністрації, занедужали 29 криворіжців, 9 людей із Кам'янського і 4 з Нікополя. Ковід також виявили у 9 мешканців Марганця, Покрова та Синельникового. Ще 11 випадків підтвердили у жителів районів. Із початку епідемії кількість хворих в Україні перетнула позначку в 1 200 000. 881 мешканець регіону подолав недугу. Завантаженість ліжок у госпітальних базах Дніпропетровської області становить 24%. Загалом же станом на 3 лютого по Дніпропетровській області зареєстровано 68 015 випадків лабораторно підтверджених.
А у Дніпрі понад 32 тисячі офіційних інфікованих. За минулу добу в обласному центрі додалося 52 нові випадки. Про це повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. Усі фахівці в одному місці, а ще більше фінансування та обладнання. Так лікарі говорять про об'єднання медзакладів Дніпра. Як усе буде насправді, моя колега поїхала до 4-ї лікарні. Дізналася, що зміниться в роботі медиків та куди тепер йти пацієнтам. Деталі у сюжеті Наталії Пономаренко. Я нічого по реформі не знаю, але що стало получше, це так. Олександр Олексійович про реформу не чув, та вже помітив зміни. Щороку приходить до 4-го медзакладу – то на профілактику, то на операції. Лікує судини. Останнього разу витягли 15-сантиметровий тромб. За медикаменти я не плачу. От, що дуже приємно. Условия – то йопар. Ну, посмотрите, условия. Хороші условия. Зміни від реформи є, кажуть медики 4-ї лікарні. Упевнені, для дніпрян усе зміниться на краще. Адже в одному закладі вони тепер зможуть отримати всю необхідну допомогу. В чому фішка нашої лікарні – це многопрофільність. Тобто пацієнт потрапляє сюди, він отримує всі, практично всі сфери медичної допомоги. То, что к нам добавится травматология, еще что, лор, то, чего у нас не было, это будет только лишь на пользу пациента. На 6-му поверсі розташований центр патології голови та шиї. Тут працюють фахівці щелепно-лицевого відділення. Лікують переломи, рани, кровотечі на обличчя. За реформою центр поділять на дві частини. Половину віддадуть лорам, які приїдуть із 8-го медзакладу. Так, 4-ту лікарню об'єднають із 8-ю. Наприклад, лори та офтальмологи з Космічної переїдуть до житломасиву Західний. Також у 4-ті з'явиться травматологія. Її перенесуть з 2-ї лікарні, каже генеральний директор. Раніше пацієнти того ж Красного Камня, да, їхали в 8-ю лікарню. І проблем на самом деле не було. Ведь скільки раз чоловік обращається в лечебне учреждение? Один, два, три рази за свою жизнь, да? Поэтому проехать 5-10 минут дольше не является проблемой. Об'єднання медзакладів – це нові можливості не лише для пацієнтів, але й для розвитку лікарень. Про це каже медична директорка. Це збільшить фінансування, медикаментозне забезпечення, обладнання та зарплати медикам. 4-я больниця підписана практично один із найбільших контрактів. Ми входимо в топ-3 в Україні медичних закладів, які отримали контракт на 17 пакетів оказання медичних услуг. На сьогодні ми маємо контракт 340 мільйонів. Відділень стане більше, як і пацієнтів, припускають фахівці. Тож до напливу готові. Та хто керуватиме лікарнею, а кого скоротять, медики поки не знають і не коментують. Наталія Пономаренко та Віталій Правдюк. Деталі. Забив власну матір. У квартирі на Донецькому шосе знайшли жінку з ознаками насильницької смерті. До зловмисника привела службова вівчарка. Пес вказав на сина померлої. У чоловіка, який плутався у свідченнях, на руках та одязі виявили сліди крові. Раніше судимого, 36-річного дніпрянина, затримали. Попередньо він побив матір ногами та дерев'яним кийком. Чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Розумний імпорт, до нього закликають урядовці, аби товари з-за кордону не захопили весь український ринок. Бо ж тоді без роботи залишаться наші люди. Що саме з іноземного може забрати в нас гроші і хто має стримувати цей наступ? Дізнавалися мої колеги з телеканалу «Україна». Пачка кави – української. Розетка у вашій квартирі – теж українська. А що всередині? Кавові боби у нас, наприклад, не ростуть. Тож зерна 100% імпортні. А от електроенергію в Україні виробляємо ще стільки, що і на продаж вистачить. Але в розетці натомість маємо чуже світло. Спершу розберемося із кавою. Вона у наших широтах не росте. Як стає українською, зерна завозять з-за кордону, а тут їх сортують і обсмажують на київській кавовій фабриці. Даний узел ділить зерно по калібру і відділяє ломане зерно від цільного. Найголовніше – правильно приготувати зерна. Для кожного сорту своя температура і свій час обсмаження. Аромат арабіка тут усюди, бо саме у цих величезних чанах і смажать зерна. Їх називають ростери. Один такий на годину віддає приблизно 400 кілограмів готової до помолу кави. Тільки її ще охолодити треба.
За місяць насмажують від 30 тонн, з них вийде 3 мільйони 750 тисяч чашок. Але за наших кавоманів ті, хто обсмажує каву в Україні, конкурують із закордонними. Українські виробники мають небольшу історію, тому ринок був заповнений імпортом. І ця привичка зберігалася, скоріше всього, що і по сей день. А що зі світлом? За місяць за кордоном купили стільки, рахують експерти, скільки міг би виробити один блок української АЕС. Але платимо білоруським атомникам, хоча це не точно. Ця атомна станція білоруська, вона побудована за російські гроші, за гроші Росатому. Білорусь працює в єдиній енергосистемі з Росією. А диспетчерський пункт в Москві знаходиться. Гроші, які могли б отримати українські енергетики, віддаємо чужинцям, а своїм навіть боргів не повертаємо. Це загроза нашій енергетичній безпеці. Долг на ринку електроенергетики України складає порядка 75 мільярдів. Он увеличивается, и при этом мы платим практически энергетикам Белоруссии и энергетикам России. Мы не сможем ремонтировать, модернизировать и обеспечивать нормальную эксплуатацию наших блоков энергетических. І знову про каву. Не купувати зеленого зерна за кордоном, залишити українців без української кави. А працівники фабрики без роботи, країну без податків. Не імпортувати закордонних аналогів можливо. Але тут кавомани вже самі розібралися, що купувати. В Україні йде тренд потребления кофе, свежей обжарки, когда производство находится в Украине, дать потребителю максимально свежий продукт. Зі світлом все інакше. Не імпортувати його – це завантажити свої станції та платити українським працівникам. Потужностей вистачає, і щоб самим продавати за кордон, поставити імпорт на стоп, мають депутати. Бо ж якщо на каву смаки можуть бути різними, то в питанні енергонезалежності країни та російсько-білоруських кіловатів – навряд. Аліна Моренко, Анастасія Катаєва та Богдан Стрілець. Деталі. Телемедицина, ПЛР-тестування та новітня діагностика. Тепер усе це доступно жителям Юр'ївки. Там відкрили сучасну амбулаторію. Медзаклад побудували з нуля. У ньому процедурні, лабораторія, денний стаціонар. Можна здати аналізи, зробити щеплення та електрокардіограму. Є окрема кімната для огляду здорової дитини. Лікарі вестимуть пацієнтів від самого народження. Спостерігатимуть і вагітних. Нова амбулаторія обслуговує 3,5 тисячі жителів Юр'ївки і 7 навколишніх сіл. Її звели державним та обласним коштом. Медицина стає найкращою. І це стосується не тільки тих людей, які проживають в обласних районних центрах, а й в селищах. І все це завдяки співпраці всіх гілок влади, які на даний час працюють. Хочу сказати, що амбулаторія, ми бачимо, що забезпечена всім необхідним обладнанням. Краще стало те, що тут ми можемо прийти і батьки, тобто і дорослі, і діти, ми можемо, нас можуть прийняти, зробити обстеження первинне і відправити, може, аналізи якісь ми можемо тут здати навіть. Так що добре, що все в одному місці. Оце стало набагато краще, тому що раніше треба було з дітьми тут, з дорослими там, аналізи піди в іншу будівлю здайте. Рівень смертності від коронавірусу серед пацієнтів із цукровим діабетом сягає 9%. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Пенсіонерка з Донеччини на власному прикладі довела, що для хворих на цукровий діабет ковід не вирок. За її життя лікарі боролися кілька тижнів. Нині вона одужала та розповіла свою історію нашим журналістам. Спочатку підвищена температура, згодом ускладнення дихання. Із такими симптомами Ірина звернулася до сімейного лікаря. Приходила в лікарню, зробили рентген, кажуть, нормально, все нормально, а ну то я чувствую, що мені хуже. Жінка до останнього намагалася відігнати від себе думку, що підхопила коронавірус. Адже через цукровий діабет та хворе серце перебуває в основній групі ризику. Я якось стерігалася, боялась, звісно. Все время, що я говорю, що маски, руки мили, як-то ми все время спиртом обрабатывали.
Невдовзі тривожні симптоми виникли і в чоловіка Ірини. Нас ламало, наскільки ламало, це страшна болезнь, щоб ви знали. Це щось, хтось там бере тебе, вириває, як кліщами, от ці жили. Подружжя здало ПЛР-тест і 2 тижні перебувало на самоізоляції. Після цього швидкою допомогою обох відправили до лікарні у Костянтинівці. Без кислорода тяжело дуже. Мені одразу, коли підключили, одразу я почувствувала, легко стало. Якщо норма хоча б для того, щоб було нормальне кислородне насичення, хоча б 94-95. Якщо у нас у мене 87, а не 85. Подружжя одразу потрапило до реанімації. Обоє потребували термінової кисневої підтримки. Благодаря апарату вовремя ми підсоединили її, і вона пролежала на ньому около неділі. Повернутися додому пенсіонери змогли майже за місяць. Ми їх виписали в относительно удовлетворительному стані. Кисневої підтримки потребують 80% ушпиталених пацієнтів із COVID-19, каже анестезіолог. Життя найважчих хворих залежить від апарата штучної вентиляції легень. На початку пандемії такого обладнання у Костянтинівській лікарні не вистачало. Коли було 1-2, ми не справлялись практично. Для больних ощутимо, наскільки апарат їм допомагає. Тобто там зовсім другий поток кислорода через апарат йде. Це не те, що через концентратор. За останні місяці кількість апаратів ШВЛ у Костянтинівській лікарні значно збільшилося. 5 із них надав фонд Ріната Ахметова. Благодаря фонду Ріната Ахметова у нас були курси по апаратурі, по ліченню больних. Врачам удобно працювати, оскільки там буквально 2 кнопки нажати, все підключаєш больного. Майже за півроку після хвороби Віктор Шевченко пам'ятає імена усіх працівників лікарні, які були поряд із ним та дружиною у ті найважчі кілька тижнів. Цим людям треба ставити пам'ятник при житті. Це безподобні люди. Що фонд Рената Ахметова, що сам Ренат Леонідович, що наші врачі. Від фонду Ріната Ахметова державні лікарні країни отримали понад 200 апаратів штучної вентиляції легень. Наталія Луба, Юлія Покідіна. Деталі. Їхали на виклик, але застрягли. Поблизу селища Стародобровільське Широківського району швидка загрузла у багнюці. Водій не зорієнтувався у сільській місцевості і заїхав на ґрунтову дорогу. Із пастки службове авто тросом витягли рятувальники. Тож дістатися пацієнта медикам вдалося. ЕТР знову стане ефіром, пілотеса пілотом. Столичний окружний суд скасував новий український правопис. Нагадаємо, його затвердили у 2019-му. Проти Кабміна подала позов школярка з Херсону і, зрештою, виграла. Урядовці кажуть, відступати не збираються та ще поборються за фемінітиви в апеляційному суді. Поки ж тривають мовні баталії, учні готуються до ЗНО. Який варіант правопису буде на іспиті? Старий чи скасований новий? Та як тепер говорити правильно, розкаже наша кореспондентка, чи, можливо, вже кореспондент Інга Лучкіна. За старим правописом ми писали директор, а за новим ми вже пишемо директорка на позначення жіночого роду. Діна – учениця 11 класу. Цьогоріч складає ЗНО. Дівчина згадує, коли затвердили новий правопис, дуже злякалася. Для мене це стало шоком, тому що ніхто ще тоді не знав, за яким правописом ми будемо складати ЗНО. Я мала вчити і правила і нового правопису, і старого. Та згодом нові правила припали до душі. Мова має змінюватися. Я буду намагатися підлаштовуватися під ці зміни. До змін пристосувався і Віталій. У своїй розмові частенько використовує нові слова. До екзаменів ще рік, але вже зараз, каже, хвилюється, як їх складатиме. Звісно, мене це хвилює, що його постійно відміняють, то скасовують, то його приймають. І невизначеність оця, вона бентежить. Вчителі розповідають, як тільки ухвалили новий правопис, робили все, аби максимально легше адаптувати учнів. Хоча і були труднощі. Складнощі були з тим, що підручники для дітей ще не надрукували, а викладання вже повинно вестися за новим правописом. Звісно, вчителі складали конспекти уроки, порівнювали старі зміни з новими змінами. Коли почали вчити, то нічого страшного не побачили в тих змінах, які були запроваджені.
Новий правопис затвердили у 2019-му. Відтоді почали говорити проєкт пілотеса та писати числівник пів окремо. І здавалося б, до цих змін українці вже притерлися, як знову треба відвикати. Окружний адміністративний суд Києва визнав незаконною та скасував постанову Кабміну про запровадження нового українського правопису. Філологи кажуть, саме під час ЗНО не принципово, яких правил буде дотримуватися учень, бо новий правопис ще не вносили до екзаменаційної програми, але постійні зміни, впевнені викладачі, не на користь знанням. Ми граємо з вогнем. Як ми можемо сформувати грамотну молодь? Ну, якщо в нас постійно відбуваються такі зміни. В правописі, як і в будь-якій взагалі мовній нормі, повинна бути структурованість, чіткість і незмінність. Утім, урядовці та омбудсмени так просто не здаються. Кажуть, за фемінітиви ще поборються. Вважаю, що уряд має рішуче відреагувати та оскаржити відповідне рішення в апеляційній інстанції та залізобетонно довести свою чітку позицію. Я всіляко сприятиму посиленню кремезної позиції уряду щодо захисту державної мови. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Ми вважаємо незаконним відповідне рішення окружного адміністративного суду Києва та оскаржуватимемо його в апеляційній інстанції. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України. А поки тривають мовні баталії, дніпряни розмірковують, чи потрібні нам взагалі фемінітиви. Думки розділилися. Такі слова вам не ріжуть вуха? Як ви до цього відноситесь? Ні, не ріжуть. Нормально. Генеральний директор. Як ми його напишемо? Якщо жінка, генеральна директорша чи що? Я не розумію. Привела, довела, поштарка, і що там, що то. Мені новий словар не подобається. Ну такі слова, да, много режуть ухо. Філологіня там отокопана. Чому ні? Можна і так використовувати. Мені кажется, українська мова настільки півуча і це, що вона дуже приємна, які б слова не произносили. Проєкт чи проєкт? Директор чи директорка? Кабмін має 30 днів, аби відстояти новий український правопис. А поки сказати, напевне, хто я – кореспондент чи все-таки кореспондентка – не можу. Інга Лучкіна, Євген Шпак. Деталі. І це всі новини у випуску. Більше інформації, як завжди, ви знайдете і подивитесь на сайті 34.ua. Все добре.